Ключі від 10 машин «Жигулі» вручили ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. У Києві до 25-ї річниці від дня трагедії міністр з питань надзвичайних ситуацій України Віктор Балога передав автомобілі їхнім власникам. Володарем новенької автівки став і вінничанин Анатолій Коломійчук. 25 років тому Анатолій Коломійчук в складі зведеного загону пожежників Вінницької області вирушив до Чорнобиля на зміну Житомирського загону. Перед вогнеборцями стояло завдання – ліквідувати пожежу в кабельному тунелі між 3-м та 4-м енергоблоками станції. Поразило те, що приїхало зі станції 4 чоловіка, вони вже в білій ці робі, люди зелені. Зразу різниця ощутима така, що ми приїхали свіжі, а тут ну, як мертвіці. Сказали, хлопці, не думайте встати десь в калюжу, тому що як на мінах ходиш, дивіться, нікуди без дозиметра ні шагу. У Чорнобилі пан Анатолій прибув 15 діб. Протягом цього часу ліквідатори гасили лісові та торф'яні пожежі, бетонували шахту під реактором, також відкачали понад 16 тонн радіаційної води. Я на воді так і набрався, тому що викачував воду з-під реактора, вода була дуже заражена. Якісь наслідки страждаєте зараз на якісь хвороби? Ну, я перестраждав вже, що якими тільки були хворобами, в принципі. Особливо перший рік, я думав, що я на вікарбу. Я 9 місяців в стонарі прилежав. Почесні відзнаки, грамоти, нагрудні знаки та грошові премії вручили ліквідаторам і в управлінні МНС України у Вінницькій області. Благодійну допомогу отримали також вдови співробітників, які померли від наслідків ліквідації аварії. В Україні під дію радіації потрапили 2800 сіл, селищ і міст. Було евакуйовано і переселено 164 тисячі людей. Вплив катастрофи відчули на собі також Швеція, Норвегія, Польща, Австрія, Швейцарія, Фінляндія, Велика Британія. Сьогодні в Україні цей гіркий ювілей зустрічають більше 2,5 мільйонів громадян, які постраждали від наслідків Чорнобиля. За словами Анатолія Коломійчука, кожен з ліквідаторів заслуговує на те, щоб отримати машину. Адже усуваючи наслідки найстрашнішої техногенної катастрофи в історії людства, всі ці люди ризикували життям. Колись, рятуючи світ, вони отримали великі дози опромінення. Це відбилось на їхньому здоров'ї. Сьогодні ж чорнобильці потребують належної допомоги від влади. Ось вже 25 років, які її очікують.